Я виносила день цей серед літ, душа чекала зустріч такої і невблаганно вірила собою, затулюючи порожнини літ. Тепер стою корінням в землю звита під шкірних вод, вбираючи тепло, пробуджена в блаженнім хорі ритмом, і регентом моїм стає любов. Корюся серцем, віддаюсь вся хору, де грає все, нуртуючи і тло освітлене, пом'якшуючи норов, несе у щастя під покров його.